є тут села, які просто живуть прямо дотичні до першої лінії. Тут були наші солдати, а тут були от села, от бабусі, там, дідусі, там, жінки, люди просто готувалися до осені, до зими, щоб якось вижити. Тому що самі розумієте, що будь-яка гуманітарна допомога чи будь-що, вона не приїжджає на самий ноль до самих траншей. Слава Богу, що українська армія відтіснила. І зараз легше людям, і гуманітарна допомога доїжджає. Але пару місяців назад воно було все дотично, і ми старалися заїхати, щоб до тих людей щось доїхало. Це наша Оксана, староста Одногобівки. Погано чути. Ми... Ладно, ми зараз Остогнії з'їздимо. Давайте в Остогнії, а йому залишимо. Ми її погано погодили. Отут цілавочку. Отут цілавочку. Доброго дня. Доброго дня. Прошу чотирьох, щоб підняли. Він поки нюхає. Давайте, хай буде. Доброго здоров'я. Пам'ятаєте нас? Як день народження справлялося? Забули нас. До порога. Давайте. Ну, ідіть, зайдіть. Ну, собака не гав. Він не троне. Воно маленьке. Ідіть. Як в людей записується, які потрібні таблетки. Оксана староста потім їде в цей районний центр, де ми відкриваємо соціальну аптеку, і Оксана так передає потім людям, яких треба, ну, постійні є таблетки. Тож аптека знаходиться в місті Золочів. Наша організація її там відкрила, цю соціальну аптеку. Ми туди привозимо ліки, і під наглядом лікарів видаються ті всі, під розпис всі ті медикаменти, і потім розповсюджуються по тих всіх селах. Ми довжимо, щоб ми весело жили, як раніше жили. Ну, от бачите, зараз ми тільки розуміємо, яке було щастя. Це Барановка теж. Мені на дітей все жалко. Думав, я вже прожила багато. А діти тільки дороги поп'ялися. А мені і вас, бабушек, жалко, тому що у вас старість спокійна повинна бути, а не така. Ну, звісно, не така старість, щоб попала. А мені діточок, дітей жалко. Усіх жалко дітей. За що вони гинуть? Чи він ночами і днями бахкає? Ми вже не знаємо, куди нам йти, або це не хазяйство, куди зніматися. Ми самі не знаємо, куди нам йти. Спасибо вам, друзі, що ви нам допомагаєте, доставляєте нам допомогу. Дай Бог вам здоров'я, благополуччя, щоб оце страхіття скорій кончилось, щоб ми так не горювали. Сьогодні швиденько розгружаємо. Сьогодні обстріли, не можемо з'їхати в Бараніку, в Бараніки 6 днів стріляють. Половина людей евакувалась, так що розгружаємо тут. Так що швиденько розгружаємо, тому що три села 6 днів бабашать. 198 день війни. Гуманітарну допомогу ніхто не відміняв. Hi guys, stay safe here. We are in Kharkiv region, up north to the Russian border. We brought this generator for village Stogniye. The people of this village really need it because they have no electricity. Yesterday we was in this village, we were bringing humanitarian aid for those people, and they asked us if we can help with generator. So we got one today in Kharkiv, and right now it will go to this village. We are close to this village. Thank you guys. Ми дуже вдячні всім, хто долучається до допомоги волонтерської, хто допомагає волонтерам. Забезпечення життєдіяльності нашої громади якраз і складається з того, щоб допомога надходила від самого найменшого до самого найбільшого. Це і медичні засоби, і допомога продуктами харчування. Якщо ви об'єднаєтеся і будете працювати однією командою, ми швидше прийдемо до нашої перемоги і
будемо святкувати перемогу у мирній країні. Дякуємо вам велике.